And our church at First Baptist Dallas. Я відвідую Першу Баптистську церкву в Далласі, і в нашій церкві. We have a Chinese pastor there. У нас там є китайський пастор, але це не ну він служитель, він не головний пастор, там є кілька пасторів, то є пастор китаєць. His name is Peter Wong. Його звати Пітер Вонг. And he is a nuclear physicist. І він фізик-ядерщик. And the Chinese didn't want to give him up. І коли він жив в Китаї, то його не хотіли відпускати через те, що він такий хороший спеціаліст в цій сфері. But he came over to America to study. Але він поїхав в Америку для навчання. Very brilliant Chinese man. Very brilliant. Дуже хороший китаєць. And he saw all these Chinese going to the schools over there. I mean, medical schools, scientific schools. І він бачив усіх, багато цих китайських студентів, які відвідують так, університети, інститути, там медичні університети, педагогічні в Америці. And he targeted the intellectual Chinese that are coming over there. The intelligent Chinese. І він як його ціль була саме розмовляти з китайцями інтелектуалами в Америці. He baptized two former communist Chinese generals not too long ago. Нещодавно він преподав хрещення двом китайцям генералам. And he and his wife are two of the most loving people you'll ever meet. І він і його дружина найбільш такі люблячі люди, які ви коли-небудь зустріли. They say that 30,000 Chinese a day are coming to Christ. Вони розказують нам, що зараз таке як пробудження пішло в Китаї, що кожного дня приблизно 35 тисяч китайців приймають Ісуса Христа. But the government is suppressing him now. The government's keeping a hold on him. Уряд ще досі тисне на них. Okay. So he was scheduled to preach at a home church of about 800 or 1,000 people. Одного разу він мав проповідувати в його запросили проповідувати в Китаї в одній домашній церкві. Церква така на дому, але велика, там 800 тисяч десь людей відвідують цю церкву. In China. В Китаї. And he the Saturday before he was supposed to preach Friday. Він мав проповідувати, це мало бути служіння у п'ятницю, а в суботу за тиждень до того. The Chinese government sent the police in and arrested the whole church. Уряд послав туди просто наряд міліції і їх всіх арештували, тих всіх християн. Що ви думаєте з такого приводу? Колись один з моїх знайомих, в якого дочка проживає в Америці, розповідав, що дуже сильно різняться ті фільми американські, які показують безпосередньо у Америці, і ті, які показують нас по наших каналах. Так? Тобто в рази нижча якість. А, якість? Да, якість, і тобто ті цінності, які офіційно проповідуються в Америці, то в нас фільми взагалі деморалізують скоріше, американські. I understand. Я розумію. When I first went to Latvia, you are so true. Ви дуже, це правда, це видно, ви дуже праві. От коли я перший раз приїхав в Латвію. We are supposed to be a Christian nation. Ми ніби вважаємося християнською нацією. In our coins it say in God we trust. І в нашій на наших монетах написано Бога ми віримо. I was in Latvia. І коли я був в Латвії. This was a pastor's daughter and she had won the piano competition. She was that good. She had won the piano competition there. Там була донька пастиря приймала участь у змаганні піаністів. Excellent musician and an excellent person. Прекрасна дівчина, прекрасна особистість і дуже хороший музикант. She says, Lynn, we can understand under the communist regime all of this smut, all of these bad pictures. I mean, we can understand that the communists under atheism, we can. But look what's coming over here from America. So she said, in communist regime. Communist regime, we understand. I mean, the smut. We understand all the terrible things. Вона мені сказала, ми розуміємо.
Не дуже поняла про що. With the terrible films, she's mentioned it. Under communist regime? Under communist, we understand under the communist one. Коли у нас був комуністичний режим, ми розуміємо, там були теж такі своєобразні фільми, але каже, то, що приходить зараз з Америки. Look what you're sending us. Подивися, що ви нам присилаєте. You're supposed to be a Christian nation. Ви ж ніби християнська нація. Лена, we are not a Christian nation. Кажу, Лена, ми не християнська нація. We have turned our back on God. Ми повернулися спиною до Бога. As a nation. Як нація. When a Russian or someone from Eastern Europe comes to my house, коли росіяни або хтось з Східної Європи приходять до мене додому, приїжджають. I says, you want to know what Americans think of Russia. Я кажу, а ви хочете знати, що думають американці про Росію? In the history of Russia. В історії Росії. We show them Dr. Zhivago. Ми їм показуємо доктор Живаго. The old one with Julie Christie and Omar Sharif. Not the new one, but the old one. Стару версію доктора Живаго ми їм показуємо. Mm-hmm. I was leading music in a little Baptist church in California. When you was a student. Коли я був студентом, ну, коли юнаком, то я як вів музику в одній з церкви в Каліфорнії, в Баптистській церкві. My wife and I were engaged to be married. Ми з дружиною, майбутньою дружиною вже були заручені, ну, і мали мали одружитися. But I was a student and I didn't have any money. Але я був студентом, і в мене зовсім не було грошей. I was helping the preacher shut the door, sweep the church up, you know, and clean the church. Я, ну, кожного разу допомагав проповіднику, допомагав пастору там закрити вікна, закрити двері, все там після служіння. On a Friday night. І це було, я так робив, це було п'ятниця вечір. I said, Lord, I said, I guess you don't want us to get married. I don't even have the money to get the girl a ring. І я так молився, кажу, Боже, може ти не хочеш, щоб ми одружилися, тому що в мене навіть немає грошей, щоб я їй купив обручку. And I left it at that. І я вже, ну, потім забув про це, що я так молився. I get up Sunday morning in this little church. І в неділю вранці я знову прийшов в цю маленьку церкву. And they weren't even giving, and I'm not complaining, they weren't even giving me gas money. Я не жаліюся, але вони навіть не давали мені гроші на бензин. And I lead the music. Але я диригував хором. We get through with the service. І вже закінчували служіння. Helping the preacher shut the doors. Я знову допомагав проповіднику там закрити двері, закрити вікна. Dear old saint came up to me. Dear old lady came up to me. Дорога старенька бабуся підійшла до мене. She says, Lynn, вона сказала, I told the Lord Friday, I says, ви знаєте, ну, я сказав Богу це в п'ятницю, що може ти не хочеш, ми одружилися. I can't even get the girl a ring. Мене ж знає, я навіть не можу купити їй обручку. So all this went over Sunday, seeing them. Ну, і це вже коли вже наступила ця неділя і закінчилося служіння, ми там закрили двері, все. A dear old lady came up to me. Підійшла до мене дорога старенька бабуся. She says, Lynn. Вона сказала, Лін. You know I don't have any money. Ти знаєш, в мене нема грошей. But I got a ring. Але в мене є обручка. And next month my wife will be bearing the set of that ring for 50 years. І наступного місяця моя дружина надягнула цю обручку, і вона вже носить її 50 років. Philippians 4:19. Филип'янам в 14 главі 19 вірші є такий вірш. Бог мой да восполнить всякую нужду вашу по богатству своєму в славі Христом Ісусом.